Інтернет-магазин Флоріум пропонує до вашої уваги квасолю спаржову «Золота зірка». Виробник – садовий центр «Традиція», Україна. Ранньостилий високоврожайний сорт квасолі. Рослина кущева, висотою 50 см. Стручки не мають пергаментного шару. Жовтого кольору, довжиною до 15 см. Період плодоношення розтягнутий. Використовується для реалізації в свіжому вигляді, для переробки та консервування. Насіння повністю підготовлені виробником до висіву і не вимагають додаткової обробки.